8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Найманці обстрілювали позиції армійців 5 разів. Били з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Вогнем у відповідь бійці знищили 4 бойовиків і ще 2 поранили. Сьогодні вночі ворожих обстрілів не зафіксовано, повідомили у штабі. Посол України в Туреччині Андрій Сибіга оприлюднив у своєму твіттері список постраждалих моряків, членів команди вантажного судна, яке затонуло біля турецького узбережжя. Також дипломат повідомив, що у лікарні в місті Самсун їх відвідали консул та представники української громади. За його словами, стан моряків задовільний. Посол подякував турецьким фахівцям, адже людей врятовано після 5 годин перебування в крижаній воді. Нагадаю, напередодні неподалік Туреччини затонуло торгове судно «Волгобалт-2014». Загинули 6 членів екіпажу, серед них 4 українців. І ще 7 наших земляків госпіталізували. Дипломати кажуть, місцеві рятувальники вчасно відреагували на сигнал СОС, проте усім допомогти не встигли. Вантажне судно, яке затонуло біля берегів Туреччини, перевозило вугілля з російського порту Азов до порту Самсун і могло доправляти його з Ордло. Про це заявили у Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньопереміщених осіб. Там, зокрема, зауважили, що порт Азов в Ростовській області часто використовують для незаконного вивезення вугілля з частини окупованого Донбасу до Туреччини та інших країн. За даними міністерства, до літа 2017 року судно ходило під російським прапором, а з серпня 2017-го змінило його на панамський. На Одещині затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві 4 людей. Про це повідомив голова Нацполіції в Одеській області Дмитро Головін. Напередодні в одному із сіл неподалік Одеси у приватному будинку знайшли тіла 3 чоловіків і жінки з ознаками насильницької смерті. У поліції обставини злочину з'ясовують. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». У Карпатах шукають лижника, який заблукав різдвяної ночі. Повідомлення про те, що в горах загубилися туристи, надходили у ДСНС двічі. У першому випадку це були 3 фрірайдерів, які каталися на схилах гори Гимба Міжгірського району. 2 відшукали живими. Пізніше виявили тіло 3-го. У тому ж таки районі заблукав киянин. До рятувальників звернулася його дружина. Чоловіка знайшли в задовільному стані. А от пошуки його товариша тривають. До рятувальної операції залучили майже 30 людей та 7 одиниць техніки. У ДСНС застерегли, що за прогнозами синоптиків, сьогодні і завтра на високогір'ї сніголавинна небезпека 3-го рівня. Там укотре закликали зважати на прогноз погоди і кататися лише відомими гірськолижними трасами. Негода паралізувала частину шляхів в Запорізькій області. Через снігові замети обмежено рух транспорту на окремих відтинках траси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Напередодні рятувальники вивільнили із заметів 120 автівок, зокрема маршрутки та кілька машин швидкої допомоги. На ускладнених ділянках працюють тягачі та снігоприбиральна техніка. Сьогодні опади ослабнуть, але ситуація на автошляхах залишатиметься складною, попереджають у ДСНС. Жовтий рівень небезпеки через негоду – не завада для ремонту доріг на Рівненщині. У селищі Квасилів дорожники латають одну з центральних вулиць у снігопад. Як вони засипають ями на засніженій дорозі, місцеві жителі зняли на відео. Такі роботи їх обурили. Люди дуже сумніваються в якості цього ремонту. Натомість дорожники переконують, що вибоїни засипають холодними сухими сумішами, а це можна робити навіть у сніг. Це називається аварійний ямковий ремонт, який передбачений державним стандартом та правилами утримання доріг. Там засипається щебенем крупнішої фракції, потім дрібнішої, потім ще дрібнішої, для того, щоб просто прибрати глибину цієї ями і щоб вона там до весни постояла в такому стані, а далі вже можна було би там шляхом вирізання ремонтної карти зробити там нормальний якісний ямковий ремонт. Пора зимових відпусток у розпалі. Багато українців традиційно їдуть у Карпати. Який відпочинок там підготували для туристів цього сезону, розкажуть мої колеги. Гуцульський колорит і європейська елегантність. Ресторанчики, музеї, колиби. Є де смачно поїсти і на що подивитись. Прикарпатському містечку Косів, аби привабити туристів, місцеві жителі вигадують незвичні розваги. Для того, щоб
туристи їхали взагалі чи до нас, чи до когось у Карпати, треба мати ряд атракцій. А для того треба щось придумати, таку фішку, яка би притягувала цих людей. Такою фішкою стала ось ця медова зала – своєрідний міні-музей з історії виробництва меду. Щороку його відвідує більше 4 тисяч туристів. Що саме їх туристів інтересує? Їх інтересує, як качається мед. Бачите, оце є така медогоночка, де ставляться рамочки і методом отаким ми получаємо звідси з цього крану меду. Приблизно на 7 літр такої медовухи йде 4 літри меду. Просто ви п'єте, і вам губи медові зразу стають. А це знаменитий Косівський базар, або як його ще називають, гуцульський ярмарок. Тут можна придбати різноманітні вироби та сувеніри ручної роботи на будь-який смак. Вишиванки, ліжники, рушники, різьблені скриньки, візерункові тарілки, прикраси з бісеру та дерева. Окрім великого асортименту, радують і ціни. Вони чи не найнижчі в Карпатах. Одеситка Олеся, окрім сувенірів, придбала кілька гуцульських вишиванок ручної роботи. Нам сказали, що це ручна робота, дійсно видно, то ціна дуже порадувала нас. За 150 гривень нам віддали. А ось туристки з Польщі ще прицінюються. Сорочки тут такі гарні, просто незрівняні. Перед вишитий вручну хрестиком. Просто неймовірні. Дорогі, так дуже дорогі? Ні, не дорогі, тільки ми не мали готівки. Треба банкомат якийсь, або можливість з картою розраховуватися. Сувеніри з дерева можна не лише придбати, а й побачити, як їх виготовляють. Для туристів влаштовують спеціальні екскурсії та майстер-класи. Вони так зразу, як американці, зразу всі кажуть «вау». Тому що вони не очікують. Вони думають, а там якийсь майстер сидить, щось робить, там так, якісь шкатулочки. Вони приходять з таким наміром щось побачити не дуже цікаве або щось таке. І тут зразу вони попадаються, в них зразу очі світяться. Є чим зайнятися і любителям активного відпочинку. Верхова їзда, піші прогулянки в гори або ж катання на лижах. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. На грецькому півострові Халкідіки через негоду оголосили надзвичайний стан. Північ та захід країни накрили рясні дощі та снігопади. Температура повітря знизилася до 19 градусів нижче нуля. Через ожеледицю заборонили рух низкою доріг Македонії, Фракії. У школах деяких районів країни скасували заняття. Негода пошкодила лінії електропередач у Салоніках. Також виникли перебої в залізничному сполученні. Найближчим часом потепління у Греції не очікують. Через потужні снігопади в Альпах загинули 7 туристів. 4 лижників стали жертвами лавин на австрійських та німецьких схилах. Ще одного у Баварії на смерть розчавило дерево. Також у італійських горах загинули 2 альпіністів. До того ж, є повідомлення про кількох зниклих безвісти. Місцеві рятувальники попереджають про складні метеоумови та радять утриматися від гірських прогулянок. Уряд Франції відповість жовтим жилетам новими законами, цього разу значно суворішими. Про розробку документу заявив прем'єр-міністр Франції Едуард Філіп в інтерв'ю телеканалу ТВ1. Нові закони передбачатимуть значно серйозніше покарання як для організаторів, так і для учасників заворушень. Крім того, саме протестувальники тепер платитимуть за пошкоджену під час мітингів власність. Право проводити демонстрації у громадян залишиться, однак тільки заздалегідь зареєстровані. Уряд виступає за те, щоб закон був доповнений. Необхідно зберегти свободу маніфестації у Франції. Не можна карати тих, хто хоче мирно використовувати це право. Вже ухвалені нові форми щодо громадян, які не виконують вимог про подачу заявки на проведення акцій, які беруть участь у неоголошених протестах та приходять на них у капюшонах та з закритими обличчями. Необхідно збільшити їхню громадську відповідальність. Тепер платитимуть не платники податків, а ті, хто все руйнують. США та Китай почали переговори про нову торговельну угоду. Представники країн зустрілися в Пекіні, щоб обговорити врегулювання конфлікту навколо імпортних мит. Перемовини стосуватимуться торгівлі сільськогосподарською продукцією, енергією та автомобілями. Очікують, що загалом дискусія триватиме 2 дні. Водночас обидві сторони налаштовані оптимістично. Ми з самого початку вважали, що напруженість у торговельних відносинах між США і Китаєм не є позитивною для обох країн і для світової економіки загалом. Китай прагне врегулювати двосторонню торгівлю на основі взаємної поваги та рівності.
У китайському Харбіні добігає кінця конкурсна програма фестивалю крижаних скульптур. Сьогодні журі має назвати переможців міжнародного змагання митців. За головні нагороди борються 16 команд з 12 країн. Працювали над льодовими шедеврами від суботи. Художникам сприяв мороз до мінус 35 градусів. Побачити їхні витвори можна буде і по закінченні конкурсу. Крижана феєрія в Харбіні триватиме до 5 лютого. Проводити знаменитий фестиваль у Китаї почали 35 років тому. В Австралії навала медуз змусила владу закрити популярні пляжі. На опіки від отруйних тварин, яких називають португальськими корабликами, за тиждень поскаржилися 13 тисяч людей. За вихідні по медичну допомогу звернулися понад 2,5 тисячі жителів штату Квінсленд. Там величезну кількість медуз викинуло на берег. Отрута цих морських створінь викликає болюче подразнення, причому вжалити вони можуть як у воді, так і на піску. Наразі все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.